наркомани. Покажи мені хоча б одного в Рівненській палаці, хоча б одного п'яного, обкуреного чи під наркотиками, чи який не має місця життя. На фамілію назвати чи як? Нас помінялося зараз. Скажемо так, більш-менш внутрішнє керівництво палатки цієї. Це опять получається демагогія, це слова. Одна фамілія хоча б, ніхто. Це всі говорять в общому. Є хтось один, хто назвав фамілію якусь. І в нас цим іде все строго. Вибив, будь ласка, їдь додому. Я перепрошую, ви скажіть, спитайте, хто це таке зробив? Одну фамілію, хоча б. Ми питали громаду. Так не може громаду. Скажіть, що той, що той? Давайте я поставлю там серед дороги нам. Послухайте. На громаду скаже так, я поставлю. І буде правильно? Написано біблії так. Хто робить правду, виходить на світло, щоб всі бачили. Ми поставили її в центрі, щоб всі бачили, що тут буде робитися. І що тут буде збиратися. І які тут буде група відправлятися на армію. Все буде відкрито, всі будуть бачити, всі будуть фотографувати. Який солдат може бачити, що там робиться? Ми хочемо, щоб все було відкрито, щоб прозоро для рівенчан, щоб всі знали, яка тут буде робитися робота, які будуть результати. Якщо не буде результату, через місяць, через два, ти прийдеш і скажеш, Толя, тільки мінус, отоді ти маєш право це сказати. Ну поки ти не маєш право сказати, що ти сам собі подумав, що може там краще, що може там лучше. Зура, причина того, що прихильник насправді того, щоб все було максимально цивілізовано. Зура, роби собі, помай армії. Ми робимо собі. Максимально цивілізовано, я спитаю так. Вам скільки років? Я просто задам питання. 29. Ви готові поїхати в АТО? Ну, готові поїхати. Чого вони поїхали туди? Тому що в мене проблеми зі здоров'ям. Вас я справжу? Я тебе відправлю без здоров'я. А якщо просто для м'яса їхати, за того, що я скажу вам, послухай, я скажу, я думаю, чому хоче палатку цю прибрати. Тому що ті, хто збирають може для армії, вони бачать, що ці люди будуть нести сюди, і тепер їм не будуть нести. Це конкуренція. От чому. Скажи, що то не так. Хлопці, яка конкуренція? Чому? Скажіть причину, які це палатки мешають. Тому що знести все можна і маленько. Тому що все можна знести в маленький намет. Все можна зносити в маленький намет, а не в великий.